Навмисно намагається влучити в екологічно небезпечні інфраструктурні об'єкти.
Відповідно з екологами, під час одного такого облучання виділяється приблизно стільки ж атмосферного забруднення, скільки виробляє увесь транспорт Києва за місяць. Коротко кажучи, рецепт онкобактерію. Але об'єднавшись лише разом, ми все подолаємо. Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом. Але останні страждають особливим чином під час військових конфліктів. Будівництво військових баз та використання важкого транспорту пошкоджують ґрунти та знищують рослинний покрив. Кожна детонація снаряду чи вибух – це не лише вибух хімічного коктейлю в середовищі, а й цілковите знищення всіх тварин, рослин і мікроорганізмів у радіусі ураження. Різноманіті кольорові вибухи з витоком азоту, аміаку та фосфору знищують рослини, вбивають вони життя та забруднює питєву воду. Нарешті не всі снаряди розриваються, і значна частина території України навмисно замінована протипіхотними та протитанковими засобами. Це становить величезну загрозу не лише для людей, а й для флори та фауни через можливі вибухи протягом років після завершення війни. Тисячі танків і бронемашин забруднюють землю паливно-мастильними матеріалами, а спалені продовжують завдавати шкоду вже як металобрухт. Це канцерогенне сміття, яке отруює важкими металами повітря, грунти та воду. Але все одно, Україна була, є і буде вічно жити. Потрібно рятувати і спешити. Україну зберегти ми зможемо. У глядній війні переможемо! На наші краї шлях, шлях, шлях до перемоги! До ворогів на страх, страх, страх веду. Захоплення АЕС, спалення лісів поблизу Чорнобиля, підрив нафтобаз, сховищ аміаку, знищення Каховської ГЕС – це фактично використання природи як зброї. А це ніщо інакше, як екоцид. Недарма на вложень середовищ називають мовчазною жертвою конфліктів. Хоча, як кажуть в народі, поле бачить, а ліс чує. Наразі може статися, що говорити про екологію без активних бойових дій, коли вмирають сотні людей, невчасно. Але ми особисто з цим не згодні. Зрозуміло, що ми зупинити війну не зможемо, але кожен з нас може долучитися до збереження нашої землі. Це не так важко, як здається на перший погляд. Відмовтесь від поліетиленових пакетів та щоразу беріть з собою шопер на закупки. Замініть одноразові пляшки на багаторазові, адже лише 9% пластику, який був вироблений, переробляє. Будьте енергоефективними у побуті. Вдень використовуйте по максимуму ресурси природнього світла, а ввечері вмикайте світло тільки там, де це необхідно. Використовуйте енергозберігаючі лампи. Економте воду. Замість ванни можна прийняти душ. Поки чистим зуби, закривайте воду. Сортуйте сміття та віддавайте на переробку. Замість того, щоб скло, папір та пластик опинилися в текучому океані, він може бути перероблений на інші продукти. Тож настав час перейти до справжніх дій, шановні друзі. І ми звертаємось до небайдужих. В ім'я майбутнього, в ім'я життя, подбай про всіх, про наше майбуття. Природа нам як рідний дім, вона усім як мати. Щепла завжди вгодовує дім, про це нам треба дбати. Віддячись за добро тобі, земля, теплом родинним. Люби і бережи, будь гідним і сильним. І перед ворогом тебе ми зможемо захистити. Земля, моя Україна, ти вічно будеш жити.